Всі. Привіт, мене звати Адріана. І я в 20-ті. Та це тільки початок. Все життя моє танці, спочатку бальні, потім сучасні. Коли включається якась музика, мені хочеться рухатись, мені хочеться танцювати, просто втілювати свої емоції. Хто ж дістанеться у партнери цій запальній дівчині? Привіт, мене звати Антон Киба, я із Одеси. Сейчас занимаюсь современной хореографиями, разными направлениями, движениями. Танцевать в двадцатке все равно, что ходить по краю. Но я вас еще удивлю. Вибір стилю для першого ефіру Антон довірив партнерці. А ставити пристрасний танець буде один з найкращих світових хореографів. Непередбачуваний Тон Гретон. Антон, ти гарний іспанський хлопчина. Ой. Я красавчик, кажуть. Ши. Вона звичайна іспанська дівчина. Spanish girl. Ти простушечка така. Who is sleeping? Вона спить. Я сплю. Не круто. Как бы слышали о нем разные штуки? Не такого? Like baby, you play serenade. А ти граєш їй серенаду. And you go... Антон! Буде дуже в нас багато емоцій, страсті, агресії, битви. Іспанські пристрасті настільки втомили всіх трьох, що подальшу репетицію вони провели у найбільш продуктивний спосіб. До свидання. Да, судя по тому, как прошла репетиция, я даже боюсь представить, что мы сейчас увидим на сцене. А я вот точно знаю, что зараз будет на этой сцене. Пасадобль від Адріани и Тони. Thank you.